Допомагають тим, хто покинув свої домівки через війну. У Дніпрі для мешканців міста-героя Маріуполя відчинив двері центр підтримки «Я Маріуполь». Він працює з перших місяців війни і надає переселенцям різнопрофільну допомогу. Зараз аналогічні центри відкривають по всій Україні. Там розширюють перелік послуг, проводять соціальні акції та забезпечують житлом переселенців. Про роботу центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Дніпрі у студії «Відкритого» детальніше поговоримо з його керівником Олександром Халявінським. Вітаю вас. Тож розказуйте. «Я Маріуполь», що це за центр, скільки він вже працює та хто там може отримати допомогу? Як вже ви зазначили, наш центр працює вже більше ніж півроку у місті Дніпрі. Такий центр було відкрито для підтримки наших маріупольців, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. На жаль, після того, як місто було окуповане, наші маріупольці, виїжджаючи на підконтрольну територію України, шукали міста, де вони можуть залишатися на проживання. Саме ми зробили таку, провели соціологію, подивилися, де знаходяться наші маріупольці, почали відкривати такі центри для їх підтримки. Ми розуміємо, що ми потрібно їм допомагати. Сьогодні люди, які виїжджали з міста Маріуполя, з окупованого вже міста Маріуполя, вони виїжджали геть без нічого. Їм потрібна всебічна така підтримка, тому з такою метою було відкрито наші центри по всій території. Зараз вже таких центрів на території України відкрито 16. Ми надаємо такі види допомоги в нашому центрі. Це гуманітарна складова, яка ділиться на продукти харчування та засоби гігієни. Ми надаємо також психологічну допомогу, юридичну допомогу, медичну допомогу. Ми не зупиняємося постійно, ми розширюємо цей спектр послуг, аби ще більше задовільнити потреби наших маріупольців. Розкажіть про програми підтримки переселенців, які працюють у центрі «Я Маріуполь». Це допомога для наших молодших маріупольців, для наших школярів. Ми запустили таку програму, це рюкзачок першокласників, в якому було внутрі все те, що потрібно для того, щоб дитина почала навчатися в школах. Потім ми почали вже надавати канцелярію для школярів 2-4 клас. Потім ми зрозуміли, що є запит ще більше на цю потребу, то ми розширили такий перелік послуг і вже видавали канцелярію для учнів 5-11 класів. Ми будемо видавати ноутбуки для випускників 2022 року навчання, а також для учнів, які зараз навчаються в 11 класів. Також в нас існує програма, це підтримка наших нових маріупольців, наших маленьких маріупольців, які народилися в 2022 році. Це така програма називається «Пакунок малюка». Вони отримують такий пакетик малюка і отримують сертифікат на грошову допомогу 16 тисяч гривень для підтримки наших молодих сімей. Також ми не зупиняємося, ми розуміємо, що ми входимо в зимній період. Люди багато питають щодо теплих речей, ковдри, обігрівачі та таке інше. Сподіваємося, що такі зимові набори, родинні зимові набори, вони скоро надійдуть до нас до центру і ми будемо надавати їх для наших мешканців Маріуполя. Хто допомагає розвивати ваш центр, хто є вашими партнерами та яку допомогу вони надають? Так, завжди, дійсно, це дуже тяжко самим щось робити, щоб втілювати всі ці проекти в життя. То ми завжди знаходимося в такому пошуку наших партнерів. Це міжнародні донори, організації, благодійні фонди, які залучають. І в такій синергії разом ми можемо реалізовувати такі програми підтримки для наших маріупольців. Сьогодні це такі організації, як Save the Children, АДРА, гуманітарна місія Проліска та таких багато дуже наших друзів-партнерів, які сьогодні готові допомагати нам. А чи допомагають звичайні містяни? Так, дійсно, дніпряни дуже щирі такі люди, які часто приходять до нас в центру, питають, чи ми можемо допомогти. Приносять речі, приносять побутові якісь речі, одяг приносять дитяче харчування. Вони все віддають нам в центр, ми все це віддаємо нашим мешканцям. Як переселенці з Маріуполя можуть звернутися до центру і нагадати, які документи треба їм з собою мати взагалі? Коли люди приходять, звертаються до нас в центрах, ми їх реєструємо. Для того, щоб ми зареєстрували, потрібен лише паспорт. Ми працюємо виключно для маріупольців та за дорученням вже голови обласної військової адміністрації працюємо, ще розширились такий перелік, ми надаємо для Маріупольського району. Тобто, щоб отримати послуги в нашому центрі, потрібен лише паспорт. Щоб звернутися до нашого центру, треба звернутися до контактного центру Маріупольської міської ради за номером 1555. Які плани маєте взагалі? Ми маємо дуже великі та амбітні плани, розширюємось. Незабаром ми відкриємо вже новий центр в Дніпрі, який буде більш сучасний, більший об'єм. Також на базі такого центру «Я Маріуполь» відкриється побутовий сервіс, якому будуть надаватися безкоштовні послуги. Це перукаря, швачки, пральні та стоматолога навіть. А також буде велика дитяча кімната та коворкінг-центр. Люди можуть приходити і абсолютно безкоштовно отримувати там ці послуги. Також ми не зупиняємось, ми розуміємо, що сьогодні питання житла, воно є найбільш актуальнішим для нас. То ми взяли в оренду
гуртожиток аграрного університету. Зараз проводимо його реконструкцію і за планом перед Новим роком ми вже гадаємо, зможемо заселити туди перших наших людей, перших маріупольців, які отримують таке соціальне житло у місті Дніпрі. Дякую вам за роботу та що завітали до нашої студії. Продовжимо працювати та наближати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!